практичне заняття з дисципліни радіаційний, біологічний, хімічний захист та успішне акредитування освітньо-професійної програми менеджмент організації і адміністрування. З вами 99-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Викладач кафедри цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів Олександр Синельников провів у тренінговому центрі рятувальних робіт університету відкрите практичне заняття з дисципліни радіаційний, хімічний, біологічний захист. Метою заняття було ознайомлення із сучасними комплектами радіаційного, хімічного та біологічного захисту та відпрацювання практичних навичок та їх правильного використання. Практична підготовка особового складу є надзвичайно важливою складовою, яка допоможе протистояти загрозам, пов'язаним із викидом небезпечних хімічних речовин. Відповідний рівень технічного оснащення підрозділів підвищує почуття безпеки рятувальників та людей. Відповідно до розкладу роботи експертної групи з акредитації освітньо-професійної програми менеджмент організації та адміністрування за першим бакалаврським рівнем вищої освіти гарант освітньої програми Олег Зачкото, начальник навчально-методичного центру Микола Сичевський, продемонстрували на матеріально-технічну базу, що використовується під час реалізації освітньої програми та соціальну інфраструктуру університету. Також протягом 2 днів відбувалися відеозустрічі експертів Національного агентства з усіма категоріями стейхолдерів. Фінальні ігри «Спартакіади» Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з волейболу. 25 жовтня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулися фінальні ігри «Спартакіади» ЛДУ БЖД з волейболу, на яких визначено чемпіона та призерів змагань. Запекла боротьба та жага до перемоги супроводжували наші змагання протягом тижня, і в підсумку місця розподілилися таким чином. Третє місце посіла команда 4-го курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту. Друге місце посіла команда 3-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Та перше почесне місце здобула команда 4-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Ці змагання були одним із етапів підготовки збірної команди університету до фінальної частини чемпіонату ДСНС з волейболу, який відбудеться з 23 по 26 листопада у місті Київ. Бажаємо нашій команді успішно підтвердити звання чемпіона. Булінг – ознаки, види та відповідальність за його вчинення. До університету завітали представники управління патрульної поліції. Представники відділу виховної, соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення організували профілактичне заняття для курсантів 1-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки зі старшим інспектором з особливих доручень управління патрульної поліції у Львівській області Олегом Мельником та Марією Гримак. Інспектори провели інтерактивне заняття на актуальну в освітньому процесі тему булінг, ознаки, види та відповідальність за його вчинення. Курсантам було наголошено, що будь-яке правопорушення – це перший крок до злочину. Такі зустрічі є актуальними та важливими для молодого покоління, адже кожен повинен розуміти значення цієї проблеми, вміти з нею боротися, а не допускати її. Відкрита лекція з навчальної дисципліни «Міжнародне співробітництво у сфері цивільної безпеки». Старший викладач кафедри цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів навчально-наукового інституту цивільного захисту Андрій Гавриз провів відкриту лекцію з навчальної дисципліни «Міжнародне співробітництво у сфері цивільної безпеки» на тему «Представництво ДСНС України в міжнародних організаціях з питань цивільного захисту». Під час лекції було розглянуто правові основи міжнародного співробітництва у сфері цивільного захисту, порядок двостороннього співробітництва та співпраця Державної служби України з надзвичайних ситуацій з міжнародними організаціями. Мирних та радісних вам вихідних! І нехай червоний рівень епідемічної небезпеки не засмучує вас! Бережіть себе та своїх близьких! До зустрічі наступного тижня!